Мистецтво слова у війну необхідне як для підтримки людей, так і для розради. Про що пишуть прозаїки? Будемо дізнаватися від гості, яка є вже у нашій студії. Це Євгенія Яворська, прозаїкиня, членкиня Національної спілки письменників України. Дякуємо, що ви приїхали до нас. Дякую. І одразу хотілося б запитати, про що ви зараз пишете, наскільки проза може відображати ті події, в які зараз є Україна, і ті події, які відображаються на кожному українцеві? Ну, насправді, література – це таке собі, знаєте, дзеркало того, що відбувається, тому що не може літератор не, якби, ніяк не торкатися тих тем, які, власне, у нас є. От, і тому, знаєте, пишеться важко, тому що такі важкі теми все одно будуть, і якісь моменти, пов'язані з війною, ну, їх нікуди не дінеш, звичайно. От. Але не писати про це не можна, звичайно, тому що це той, знаєте, такий момент, який потім передасться нашим нащадкам. Тому так, пишеться про війну, пишеться про якісь речі, які не пов'язані з війною. Особливо я, як майстриня малої прози, у мене жанр етюду, жанр есея, він торкається почуттів більше, там якихось думок, і вони можуть бути не завжди напряму пов'язані, так, там, із тією реальністю, яку ми маємо. От, але це те, що торкається душі. Які теми потрібні для підтримки людей зараз? Ну, ви знаєте, насправді треба писати про те, що живе, те, що дійсно існує, от, тому що читач дуже чітко відчуває, ну, правду, знаєте, ту літературну, звичайно, вона там може бути якоюсь більш такою художньою, от, але якщо це не те, що переживає читач, то і читатися книжка не буде. Потрібно, щоб людина відчувала, так, що ви з нею на одній, так, хвилі. Так. Як, так, ви ловите цю хвилю? Ну, по-перше, я люблю підслуховувати. От, так, знаєте, правда, так, правда, все, що ви скажете письменнику, може бути використане проти вас у книжці. Це правда, насправді, тому що обожнюю людей, обожнюю там спостерігати за ними, обожнюю десь там спілкуватися із людьми. Насправді, якщо от говорити там про сюжетні оповідання, так, то в мене досить багато де саме мої там знайомі стають прототипами для цих оповідань, тому що це та правда життя, там, у якій би обгорці вона не була, так, от. А що стосується якихось специфічних тем, ну, вічні теми взагалі нікуди не ділися. От зараз, якщо говорити там про загальні тенденції, так, ми говоримо про, в першу чергу, військову літературу як таку. От, але там жанр детективу, також особисто я люблю детективи і знаю, що люди з задоволенням їх читають. Тому, якщо немає відриву, якщо немає відчуття чужого, чужорідного, то все заходить. Який жанр ви вподобали і в якому жанрі відчуваєте себе дуже вільно? Сюжетну прозу я пишу у жанрі фентезі. Знаєте, це тому, що фантастика дає можливість дати будь-яку думку у тій обгорці, такій трішки фантастичній, так, коли ви нібито отримуєте якісь елементи, ну, нереальні, так, але розумієте, що це про реальне життя. От. Ну і насправді, кому б не хотілося вирішити свої проблеми за допомогою магії? Угу. Ви все ж закінчуєте оповідання або розповідь хеппі-ендом? Чи не завжди? Ну, скажімо так, не завжди, от, але одне, зараз, звичайно, ну, сучасні події, так, от те, що відбувається сьогодні, це впливає на, скажімо так, перегляд думок, так, але моє кредо завжди було, що повинно, навіть яка б не була катастрофа, над нею повинно сходити сонце. І от я цього стараюся дотримуватися.
Якою повинна бути думка і видумка, і скільки відсотків ви залишаєте в своїх роботах на видумку, і скільки там правди? Ну, якщо говорити про фантастику, ви розумієте, що фантастика – це там на 80% все одно буде все-таки видумка, так? Але якщо ось говорити про малу прозу, у мене книжка, ну, ще не вийшла, тому це такий, знаєте, ще у вигляді блокнотика такого, ну, не до кінця готового, так? Якщо говорити ось про цю книжку «Лелечий дім», так? То тут більше все-таки про реальність, тому це, мабуть, 80-85% те, що дійсно наша реальність, така, як вона є. Ця книжка дуже цікава, тому що вона написана ось... Бачите, одна сторінка у неї нібито пуста. Шрифт Брайля? Так, це шрифт Брайля, її можуть читати незрячі. І ось на першій сторінці, якраз там, де це відкрита, малюнок. Це малюнок, повторюється малюнок з обкладинки, для того, щоб людина незряча могла собі уявити, як виглядає обкладинка. Угу. Так, це для незрячих, а чи є такий же написаний твір для людей, так, які бачать? Так, ці книжки виходять, але саме от конкретно, якщо говорити про цю, то бачите, є плаский шрифт. Шрифт для людей з залишковим зором, для людей, які зрячі, звичайні. Проєкт «Книголюкс», він виходив, насправді, ми почали його робити ще до війни, за часів війни там вийшла ще одна книжка Олени Федіної в цій серії. Ідея в інтеграції незрячих людей у зряче суспільство. Звичайно, ці оповідання були опубліковані там в інших збірниках, да, де вже вони просто для звичайних людей. Але ідея в тому, що незряча і зряча людина зможуть читати одну книжку. Угу. От. Які вже є відгуки і що ви отримуєте, коли люди читають ваші роботи? Якщо говорити от конкретно про «Лелечий дім», це, знаєте, такий особливий для мене досвід, тому що ми їздили з нею на Львівський форум в 2021 році і ходили до інтернату незрячих дітей. І це, знаєте, дійсно щось незабутнє, коли ти розумієш, що ти робиш дійсно корисну справу. І, ну, діло не тільки там конкретно в брайлівській книжці, але це ось особливо, коли незрячі діти хапаються книжку, бо вона для них нова, а те, що в них є там у маленькій бібліотеці, вже все зачитане просто там буквально до дір, ти дійсно розумієш, наскільки потрібно це, наскільки треба доносити це. І, ну, так само, звичайно, і з іншою літературою, там, яка є, якщо говорити про звичайні книжки. Людям потрібно відволікатися, і література дає їм цю можливість. А як ви оформлюєте книги? Ось тут ми побачили, що «Лелечий дім», тут така дуже тепла картинка, це українська хата, це лелека, і кожен українець щось відчує своє. Своє, так. Ну, конкретно цю книжку я не виступала як художня редакторка, хоча я художня редакторка у видавництві «Дружко». От, але тут саме лелеку малював мій чоловік, який зараз на фронті, тому вона для мене така особливо тепла. Я вдячна видавництву «Мадрид» харківському, от їх дизайнер допрацював до ось отакого, і дійсно книжка вийшла дуже тепла. Як почався ваш мистецький шлях в прозі? І коли ви зрозуміли, що все, ви вже професійно пишете, ви вступаєте до спілки, і це вже ваше кредо? Ви знаєте, до останнього моменту я сумніваюся, чи дійсно мене можна назвати професійним письменником. Тому що кожен раз... ти кожен раз змагаєшся з собою, навіть не з колегами по письму, а в першу чергу з собою. Тому що кожен раз ти думаєш, наскільки вартісне те, що ти пишеш, наскільки варто його показати. І ось зараз ми працюємо над збіркою етюдів, вона йшла дуже довго до друку, зараз вона пішла у тираж. Сподіваюся, що ми скоро пустимо її у передпродаж. І я до останнього вагалася, чи варто взагалі її робити, тому що
ну, нібито короткі тексти, що з них можна дати, але тим не менш це та емоція, якої іноді там в якоїсь людині, власне, і не буде вистачати, знаєте. У нас швидкоплинний час, мабуть, короткі тексти користуються більшим попитом. Ну, насправді, ви знаєте, от такий формат маленький, це книжка у сумку. От, як у Шевченка була захалявна книжечка, яку він ховав там у чобіт, щоб не знайшли, що він пише вірші, тут вже трішки інше, так? Але книжка у сумку, щоб можна було розкрити її в будь-який момент, почитати там в укритті, зараз це дуже актуально, так? Коли їдеш на роботу, там, якщо говорити міста, де є метро, люди постійно читають, бо треба якось займати час, поки їдеш. Ну, от, коли в маршрутці, якщо не дуже шатає, то чому би ні? Ну, тому от, такий маленький формат, він теж має свою актуальність. Тому головне, якось, щоб так. Люди хотіли читати. І зараз це само проблема. Собою. Ну, електрон... я б не сказала, що це проблема насправді. Тут я не можу з вами згодитися, тому що ми постійно стикаємося із досить великою кількістю людей, які цікавляться книжками, коли там працюємо на якихось ярмарках. Не було такого, щоб ми пішли і там у нас не взяли хоча б погортати книжку жодну, щоб от до нас не підходили люди там. Тому ні, я не думаю, що ця така проблема є. Змінився підхід і змінився формат. Багато хто слухає аудіокнижки, багато хто читає в електронному вигляді в телефоні. Це нормально, це просто той момент, коли там прогрес співпрацює з книжкою і, в принципі, не бачу в цьому проблеми, так. Взагалі, друк і друковані книги, якщо вони мають свою якість, то це дуже приємно взяти до руки книгу. Однозначно. Єдина, мабуть, проблема, що вони дорогі, ці книги, і не кожен може собі купити. Певною мірою так. Зараз, звичайно, це все дорожчає, але, ви знаєте, якщо книжка того варта, то люди віддають ці гроші. Купують, звичайно. Ми хочемо бути емоційно розвиненими, ми хочемо читати, ми хочемо насолоджуватися буквою, так? Тому що саме в друкованому вигляді ми бачимо, як це створювалось, ми відчуваємо запах книги. А це, мабуть, ті перші почуття, які взагалі з'явилися у нас, коли ми були маленькими, нам читали батьки. Так. І це ж приємно взагалі пригадати, якими ми можемо бути, так? А якщо ще ми і якусь історію прочитаємо, яка буде нас надихати, то це взагалі говорить про те, що автор зробив ту справу, яка потрібна людям. Ну, так. Це я з вами абсолютно згодна. Ви знаєте, ми випускаємо робота в видавництві дає можливість подивитися на книжки з іншого боку, як вони створюються, як працювати з автором. І от коли ми створюємо книжки, особливо там дитячі, підліткові, і бачимо, як сприймають саме от та аудиторія, для якої воно створено, саме діти. А діти не вміють брехати. І коли ми бачимо, що в них горять очі, будь-яка книжка того варта. Привітайтесь, будь ласка, нашим фрешем, пані Євгенія. Так, дякую. Скажіть ще, яка найвдаліша ваша проза, на ваш погляд? Чи є такі, може, їх декілька, на ваш погляд? Ви знаєте, я б не могла так сказати. Тобто, у мене є кілька там улюблених, наприклад, там оповідань. Ваших? Чи це от, конкретно моїх? Людям? От, але я знаю, що воно подобається людям. Я писала, зараз пишу виключно українською, колись я писала російською. І я знаю, що в мене були там випадки, коли люди запам'ятовували, каже, а, оце я пам'ятаю, ви читали там те-то. Ну, тобто, бувають такі випадки. Назвати якийсь конкретний твір, можливо, мені було б важко. Я дуже люблю «Лелечий дім», який став ось заглавним оповіданням саме для цієї збірочки «Лелечий дім». Тому що це, нібито історія про лелек, але насправді це про екологію пам'яті, про те, як важливо не просто існувати, а пам'ятати, з чого ти вийшов, наскільки важлива для нас там природа, наскільки важливо передавати свій родовід. От. І, власне, ось про це «Лелечий дім». І це такий, знаєте, текст, який дуже важливий для мене, можливо, тому що я писала одного з героїв зі свого власного дідуся,
якого я, його вже немає в живих, але я його обожнювала, і він мене, власне, створив такою, якою я є. Він прищепив мені любов до природи, любов до України, любов до життя як такого. От, і мені, от, власне, це хотілося передати. Тож, «Лелечий дім», і ви ще брали участь у багатьох збірках, є ваші оповідання, вони часто потрапляють до великих всеукраїнських проєктів. Так. Що там ви даєте, які саме оповідання вам хочеться надсилати в такі проєкти, які були би вашою візитівкою вже? Насправді дуже складне запитання. Я думаю, що цей твір ще буде написаний, тому що я зараз працюю над романом, який, я сподіваюся, в кінці кінців завершиться, от, і він вийде, і, можливо, він стане тією візитівкою. От, ви знаєте, можливо, тому що мене напряму зачіпає тема війни, зараз чіпляють саме ось мої оповідання, які пов'язані з війною. Є у мене текст, називається «Ми долетіли», який пов'язаний, це такий, знаєте, теж моя особиста історія, яка ось була пов'язана, і люди, коли читають, по-перше, ну, їх це чіпляє, плюс вони от відчувають оце живий такий елемент, вона присвячена борту десантників, який розбився на початку війни російсько-української під Луганськом. От. І це містика насправді, але цей твір написаний був після того, як ми їздили як волонтери спілкуватися із вдовами цих військових. Ви знаєте, це була найважча аудиторія, але найважливіша моя аудиторія, з якою я працювала як автор. От. І після того ось народився це новела, народилася новела «Ми долетіли». От. І вона займала кілька призових місць, вона опублікована у кількох збірниках. От. І, ну, мабуть, я можу вважати її своєю візитівкою певною мірою. Так. А як ви ставитесь до нагород, коли отримуєте за такі важливі, але дуже тяжкі історії? Скажімо так, у мене завжди є відчуття, що нагорода, ну, це галочка, яку поставили, і можна рухатися далі. Але коли оцінюється ось отакий твір, який важливий, який несе щось для суспільства, це насправді дуже важливо, і це дуже-дуже приємне відчуття. І я відчуваю величезну вдячність, що це оцінено, і, значить, більше людей зможе познайомитися з цим. Значить, я не дарма, власне, це все робила. Не дарма. Євгенія Яворська, прозаїкиня, сьогодні була у нашій студії. Дякуємо, що приїхали. Дякую вам. Дякуємо, що розповіли і показали одну з ваших багатьох робіт. І дуже сподіваємося, що їх ще буде написано багато-багато, величезна кількість. І вони будуть так само важливі для нашого суспільства. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.